Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Ні для кого не секрет, що я люблю читати українських авторів. І цього місяця я прочитала насправді класну книжку від перспективного українського автора Ілля Лоскочирявого. Книжка під назвою «Експеримент Каменєва. Книга перша. Демон всередині». Книжку я читала в електронному варіанті, і, власне, ви також маєте можливість з нею ознайомитися в такому форматі. Сказати, що книга виправдала мої очікування, не сказати нічого. Насправді, мені дуже сподобалась історія, я була захоплена нетиповістю сюжету і нестандартністю подій, які відбуваються у книжці. Уявіть собі можливість, що ви маєте змогу внести корективи у минуле. І не просто якісь банальні, а ви можете змінити край хід історії, давши шанс людям, обречені на смерть від рук садистів та маньяк. В книжці ми знайомимося з таємничою організацією «Хатинка», яка, власне, займається такими проектами з надважливими місіями. Історія в книзі подана у двох лініях. Перша лінія – це загадковий старший чоловік, який перебуває між життям і смертю, та спокою він не має. Адже до його кімнати приходить певний гість, який мучить його своїми історіями, і старець до кінця не розуміє, правда це чи вигад. Друга історія – це історія Луки, молодого хлопця, який добровільно-примусово змушений працювати на організацію «Хатинка». І, власне, він є виконавцем у їхніх місіях. Як відбуваються їхні місії і все ж таки, що вони роблять під час цих місій, я вам не буду розповідати, бо це просто потрібно прочитати і усвідомити. Читач ставить безліч питань перед собою і не отримує на них відповідь. Але це ж книга перша. Я впевнена, що буде продовження, яке розповість до кінця історію Луки, як все відбудеться, розкриє нам карт, покаже більше інформації про цю загадкову організацію. Сказати, що мені сподобалась книжка, не сказати нічого, тому я сміло вам рекомендую її до читання. Я впевнена, що вам сподобається нестандартний сюжет, і ви прочитаєте на одному подасі. Отож, до нових зустрічей, бажаю вам знаходити цікавих книжок, нових авторів і читати з захопленням. Всім па-па!